Волонтерка Роксолана Несторук та мати українського військового Наталія Ніколаєва зустрічається з Лучанкою. Назвати своє ім'я і поспілкуватися з журналістами жінка не захотіла. Вона принесла для українських військових продукти. Тушонки, консерви, мед, солодощі, варення – все, чи можуть поласувати наші військові на сході. Так само ми прикріпили ще картку, тому що треба купити казан і газовий балон. Хлопці просили, тому що є така необхідність. Сітки, ми вчора домовилися, що нам будуть плести. Закликаємо всіх бажаючих долучитися до нашого збору, допомогти їм, адже завдяки ним ми маємо тут спокійне небо і можемо жити в теплі. Збір необхідних речей триває упродовж 2 тижнів, каже Роксолана Несторук. Син Наталії Ніколаєвої – військовий медик із позивним «Хлуст». Він 3-й рік служить в українському війську, говорить Лучанка. З того часу, каже, для військових збирає домашню їжу, речі першої необхідності та листи підтримки від дітей. Наші діти, вони дійсно є патріоти. Я ніколи в житті не думала, що дитина в 4-му класі напише такого листа. Тому в Україні велике майбутнє. Збираємо також теплі речі, теплі носки, термобільйо. Доставляють зібрані речі поштою, каже мама військового. Відправку на Маріуполь запланували 7 лютого. Хлопці по можливості, хто має відношення до Маріуполя або має туди якесь відрядження, так само мій син може їхати туди в шпиталь, то забирають з пошти, розвозять на передову. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.